Що ти робиш? Перевіряю, як отбалансовані акумулятори. А навіщо? Потім я їх отак от з'єднаю послідовно 12 вольт, вийде 24, і на інверторі буду їх використовувати на максимальну потужність, скільки вони видадуть ват. Ну, позовіш, якщо не треба. Давай. Привіт, друзі. Ну що, дипломований інженер дав добро для подальших випробувань на акумуляторах фірми Red Audio. В попередньому відео, хто дивився, я лише змог перевірити заряд цих акумуляторів, як працює БМС-ка, як працює Bluetooth, і до подальшого мої випробування були зупинені. Причина була в тому, що почав відключатись інвертор. А причина була, друзі, в тому, я зараз вам покажу короткі кадри із того відео, що при струмі до 100 ампер проходило відключення інвертора. Давайте ще зроблю не 90. Опа. Знову спрацював захист. Не годиться ця вже штука для випробування. Так що було прийнято призупинити подальше всі експерименти. Зробив я балансування цих акумуляторів, про це трошки згодом. Подружив їх. А за цей час замовив на AliExpress запобіжник. У мене ось такий один уже був. На 100 ампер, замовив ще один такий на 100 ампер, купив у місцевому магазині кабель на 25 квадратів, я думаю, його буде більше, чим достатньо, він витримує 150 ампер. Там же взяв наконечники і самостійно опресував. Значить, опресовку робив за допомогою ось такого саморобного пристрою, я думаю, нічого складного тут немає, їх багато подібних в інтернеті є, зажимаєш, робиш. Із отвора робиш типу шестигранечка такого, і в тисках потім задавлюєш. Для того, щоб їх, його цю пластинку не викручувало, я здавив з двох сторін шинкою такою і заодно воно зафіксувало. Так що складного в цьому нічого немає. Ну, щоб можна ближче, якщо подивитися, хто хоче, яка якість. Робив я з першого разу, як кажуть, особливих браків я таких не замітив. Доволі, як кажуть, непогано. Видавили майже так, як робить гідравлічний обжим. Так що можна робити. Зворотня сторона кабеля, як написано в інструкції до інвертора, десь на відстані біля 5 мм робиться пайка, а далі воно вже там зажимається. А в зв'язку з тим, що мені необхідно буде до запобіжника або вимикача підвести цей кабель, я його розділив на дві частини, вірніше, на я, дружина тут ділила. Тут виходить по 60, якщо не помиляюся, жилок. І розділив на дві частини. І трошки м'яким припольчиком пропаяв, щоб ці всі жилки не розходилися. Завершив з'єднання усіх проводів. Підключив вольтметр. І на акумуляторі зараз 26,5 вольт. Давайте подивимося конкретно, на якій батареї скільки вольт. 13,27 і 13,27 на другій батареї. Тобто навіть соти вольта зівпадають. Це після того, як проведено балансування цих двох акумуляторів. Балансування, до речі, досі доволі нескладне. Тут на 11 сторінці самої інструкції написано, що у разі, коли акумуляторні батареї працюють послідовно, то через півроку необхідно їх з'єднати паралельно на добу. І після цього ці будуть акумулятори, як кажуть, подружені між собою, збалансовані. Ну, я вирішив це зробити до початку експлуатації, так що ви бачите, який результат. І це, друзі, така напруга через 3 тижні після того, як я робив балансування. На акумуляторі номером 2 струм на даний момент, вірніше, ємність акумулятора 100,6 ампер-годин. Ну, напруга тут округлена до 10, 13,3 вольта. Ємність акумулятора 99%. Ну, можливо, цей 1% йде на підтримання на протязі, я кажу, 3 тижнів. Bluetooth тут працює, тобто він все одно енергію так чи інакше він відбирає. Подивимося, яка напруга на акумуляторі під номером 1. На акумуляторі під номером 1 теж 99%. Тут ємність його 104 ампер-години. Теж за час
яке пройшло з моменту, коли я проводив повне заряджання, десь уйшло близько 1 ампергодини. Але напруга одна і та ж сама, 13,3 вольта. І давайте глянемо ще, щоб не було сумнівів по батареї. Батарею я цю не експлуатував на протязі цих 3 тижнів. Бачите, циклів 0. Температура 14 градусів. Нахожусь зараз у майстерні. Тут не жарко, трошки свіжо, прохладно. Нічого. Раді контента приходиться і померзнути. Для інвертора і для акумулятора зробив таку тумбочку. Тимчасово поки що для удобства тестування я виніс акумулятори на стіл, а так вони будуть у цій тумбочці знаходитися. Підключив обігрівач. На першому положенні споживає обігрівач 887 Вт, струм 39 Ампер. Переключаємо обігрівач на друге положення. Потужність час 1740 Вт. Струм споживається 80 Ампер. 79, вірніше, Ампер споживання струму. Напруга на акумуляторі просіла на 24,7 Вольта. Нам ще необхідно 20 Ампер додати, щоб вийти на режим роботи БМС-ки 100 Ампер. Додаткове навантаження будемо вже подальше використовувати фен. І будемо додавати оберти, щоб вийти на 100 Ампер. Вийшли на навантаження 100 Ампер. 99,100. Потужність, яку видає інвертор через акумулятори, 2 кВт, 120 Вт. Це в піках. Дивимося, що реально. Так і є. 2 кВт, 120 Вт. Доволі непогана система. На акумуляторі напруга показує вольтметр і конкретно на клемах 24,3 Вольта. І подивимося, який стан зараз інформації на самому інверторі. На інверторі напруга 23,9 вольта відрізняється на 4 десятки. І струм теж трошки занижений, 96 ампер. Ще додамо пару ампер. Струм 103 ампери. 110. Струм 120 ампер. БМС-ки держуть. 119-120. В МСК держать, більше експлуатувати я так не буду. По потужності 2,5 майже кВт видає. В МСК витримають. І ще раз, 120 ампер і 248, 2,5 кВт. Так, виключаємо фен. Перевожу вентилятор, обігрівач в перше положення. І струм споживання, виходить, в нас в даному випадку 40 ампер, 890 Вт. От в такому режимі я і залишу акумулятори на тривалий час. Пройшла година часу, коли йде розряд. Майже 900 Вт постійне навантаження. Струм 39 ампер. І що ми бачимо на першому акумуляторі, це знаходиться тут праворуч від мене. Значить, тут залишок у нього виходить 52 ампер-години, 50% розрядився, що розряджатися час 23. Температура всередині батареї 25 градусів. Батарея під номером 2, у неї 51%, 50 залишилось, 50,8 ампер-години, і теж майже 1,5 години ще розряджатися. Подивимося, яка температура всередині батареї. Теж майже така ж сама, 24 градуси. Тобто цикл розряджання однаковий в обох поки батареях іде. Так, друзі, змінив я локацію інвертора, щоб все було в одному місці. Всі показники можна одночасно бачити. Так що буде зараз воно знаходитись ось так. Буде легше дивитися. І підключаємо по-новому інвертор. Добавив я, до речі, і потужність більше. Таким чином включаємо. І так, дивимося показники, які зараз на інверторі. 24,9, тут у мене 25 вольт. Тобто 1 десятка відрізняється. А 1,6 кВт. Друзі, 1,6 кВт це майже один к одному, що тось реально показує, що у мене ось на цьому пристрої, що там одні й ті ж показники.
і 46 ампер споживається струму. А в наш моменті на наших кліщах струм 48 ампер. Так, не будемо заважати, хай продовжує розряджатися. І так, друзі, 52 ампера споживає навантаження. Інвертор показує вже попередження 0,4, це вже надто низька напруга у батареї 22 вольта. І ці вже 22 вольта показує навіть і цей же вольтметр, що в мене знаходиться. Тобто ось такі параметри. На ваттметрі ми бачимо, працює ваттметр 2 години 19 хвилин. І акумулятори передали 2 кВт, 300 Вт. Все, інвертор відключився. Акумулятор по нулям. Навантаження вже 0,3 ампера всього-навсього. Перевіряємо, що у нас залишилося в самих акумуляторах. Батарея під номер 1 залишилася 6%, 11,9 вольта і 6,3 ампера. І дивимося, що в акумуляторі під номером 2. Тут залишилося всього вже 3%, 11,5 вольта. Робимо висновок, друзі, що іще десь в межах 130 Вт залишилося у самих акумуляторах. Крім того, сам інвертор на себе спожив в межах 130 Вт, це КПД в нього 95%. Якщо батареї віддали 2 кВт 300 Вт. Тобто, якщо ми складемо до 2 кВт 308 Вт і ті залишки, які ще залишилися у батареях, то ми виходимо майже ті показники, які заявлені заводом-виробником. Ну що, друзі, робимо коротенький, як кажуть, підсумок тих моїх експериментів. Заодно ми провірили, як працює ці два акумулятори компанії Redodio, і заодно працює як гібридний інвертор Anengy в парі з цими акумуляторами. Я тепер зрозумів, що не треба на інвертері виставляти напругу нижнього порога менше, аніж 23 вольта. Навіть, я думаю, що навіть більше, ніж 23 вольта необхідно виставляти, тому що далі там уже йдуть, то ті нещасні проценти, вони лише впливають на довговічність акумуляторів. Але для того, щоб більш точно перевірити, яка ємність у цих акумуляторів, друзі, замовив я вже на AliExpress ваттметр, який більш точно буде міряти, і ми замірюємо до допомоги ваттметра, яка тут реальна ємність у акумулятора в одного, а в іншого я замірюю. За рахунок у мене є блок безперебійного живлення, підключу, це один із акумуляторів, і підключу до котла газового. І скільки цей акумулятор протримує газовий котел. Тобто ось такі два ще буде, я думаю, тести, висновки. І це для мене дуже корисно, щоб я вже мог розуміти, то що... Ну, сподіваюся, і думаєш на одне, а на виході друге. Зараз от ви самі побачили вживу, реально, як це все проходить. Для мене це теж було вперше і дуже цікаво. Ну, я думаю, що цікаво і вам. Так що, друзі, не забудьте ту роботу, яку я провів. Підтримайте лайком. Для мене це дуже приємно. І вам теж, я думаю, ця інформація теж буде дуже корисна. Всім бажаю успіхів, вдачі. Ну, і до побачення, до зустрічі на каналі.